Оце москалі отак тікали, блядь, диви, голими тікали, диви. Тікали через цю річку. Потопилися. Як нічого, тактическое наступление. Вот это тактика у них. О. Голими потікали. Скрізь там голи, іди сюди, о. Диви, що і патрони покидали, і цей. Гранати. Ефки, РГТшки, блин. Оце бойці, блин. Голим тікав. Ні, ну це... Да. Русські медведі голяка тікають. А що, собаки ж? Там далі КАМАЗ їхній понтон. Трошки туди звернув. Гранати будемо брати, чи нахуй треба?